складно описати те, чого не відчуваю. Легше загубитись і стати непомітним, залишивши тіло, розчинитися у повітрі минулих часів. Не повернути, хоча з пам'яті важко іноді стерти давно знайому, не зникаючу смуту, що досі тебе розчавлює вперто. І стало все своєю дебелістю, всі зловживають своєю совістю. Важко відрізнити друга від ворога, як зелене дерево від сірого стовбура. Багато що приходить, багато змінюється, але людські чесноти завжди залишаються в нас. І напевне прийде той час, коли не буде важко, як зараз. Доки є сили, ми прагнемо, доки є віра. Ми живем, доки є правда. Можливі зміни в сумній історії нашого життя. Сили, ми прагнемо, доки є віра. Ми живем, доки є правда. Можливі зміни в сумній історії нашого життя. Надто боляче губити нездійснену мрію, ховати слова, не сказані час.